Спеціалісти компанії «Еклест» мають 20-річний досвід виготовлення сходів за індивідуальними проектами в різних типах будівель та в різних інтер'єрних умовах. І кожен їх шедевр – це авторський витвір, який працює на довершення загального інтер'єру. Два об'єкти, про які розповімо сьогодні, об'єднує те, що вони мали стати частиною обмеженого простору. Цю проблему майстри «Еклесту» в обох випадках обіграли з успіхом за допомогою забіжних сходів. При будівництві цього дому лестниця була заложена другого плану, вона була більш пряма, дерев'яна. В результаті чого ми вирішили відійти від проєкту, який був. Забіжна лестниця в даному випадку, вона більш компактна, більш удобна. Пристінний косур, що є основою конструктиву, зекономив простір невеликого холу і забезпечив комфортне та надійне пересування між поверхами. Завдяки тому, що виступає противагою в вазі людини і рух по таким сходам не викликає зайвих коливань або незручностей. Зовні конструкція створює враження надзвичайної легкості і графічності у лініях. При її облицюванні використали кварцит та нержавіючу сталь, відмовились від традиційних стійок на користь вигнутого оригінального візерунку в огородженні і велику увагу приділили деталям. Кварцит зробили не прямою ступенью, а зробили з затяжною фасочкою, що дозволило облегчити форму ступені, і ступінь кажеться легче, воздушній, не така масивна і красива в цілому. А ці сходи за 12 років стали свідками кількох ремонтів, але до сьогодні залишаються гордістю господарів будинку і майстрів «Еклесту». Конструктив виконаний у формі розгорнутої спіралі і не передбачає майданчика. Обмежений простір тут теж диктував свої умови. Прийшлося розвернути забіжний участок початку лестниці в іншу сторону, в сторону залу. В результаті чого лестниця вийшла своєобразна і необычна. Залізобетонна основа стала запорукою надійності при подальшій експлуатації цих сходів. У оздобленні майстри використали дерево, мозаїку і нержавіючу сталь. Як бачимо на знімках, таке поєднання дозволило уникнути значних змін конструктиву при метаморфозах у загальному інтер'єрі за значний проміжок часу. Сходи слугують скульптурою, що несе на собі композиційну основу всього інтер'єру, підкреслює його індивідуальність. І якщо за справу у створенні конструктиву беруться майстри від компанії «Еклест», можна не сумніватися у тому, що кожен об'єкт поєднає у собі високий смак і технологічну досконалість.